Всім привіт! Команда Medieval Extreme вітає вас з новим 2020 роком та хоче побажати веселих новорічних свят та веселого Різдва. Зараз ми з вами знаходимося в українських Карпатах. Саме в Україні у 2019 році ми приймали чемпіонат світу за версією IMCF. У цьому році ми поїдемо до Іспанії. Іспанія буде однією з багатьох країн, де ми зустрінемося зі своїми старими друзями та познайомимося з новими перспективними бійцями. Ми хочемо подякувати усім хлопцям та дівчатам, що залишалися з нами, що приєдналися до нас, за вашу довіру та лояльність до Medieval Extreme. У новому 2020 році ми хочемо побажати вам нових звершень, нових спортивних досягнень та нових перемог як для себе, так і для своєї команди. Дякуємо за те, що ви з нами, і до зустрічі на ресталищах по різним країнам нашого світу.